Люба Варесівна, я вас вітаю. Сьогодні ми до вас завітали, аби поговорити про вакцинування. Тож скажіть, будь ласка, які вакцини є у наявності у Центрі первинної медико-санітарної допомоги? На сьогоднішній момент в нашому Центрі первинної медико-санітарної допомоги наявні всі вакцини. Нещодавно ми отримали вакцину дифтерію «Правець ослаблений» для вакцинації дорослого населення. Вона була відсутня з березня місяця. На сьогоднішній момент у нас є всі вакцини для того, щоб проводити і дітям, і дорослим щеплення, і в тому числі і вакцини від коронавірусної інфекції. Так, дякую вам. Скажіть, будь ласка, які щеплення саме наразі проводяться і для кого? Для дорослих чи для дітей? В Україні існує національний календар щеплень. Національний календар щеплень захищає наших дітей від 10 вакцинокерованих інфекцій. Це і дифтерія, і правець, і поліомієліт, і гепатит, і кір, і паротит, і краснуха, і туберкульоз. 10 вакцин, які можуть захистити наших дітей, щоб вони не хворіли. Дорослим ми проводимо щеплення від дифтерії правця кожних 10 років. 16 років вони отримують щеплення, і потім кожні 10 років ми їм проводимо так називаємо ревакцинацію. Для того, щоб був стійкий імунітет, щоб люди не хворіли дифтерією і правцем. Правець – це така невиліковна хвороба, якщо раптом ти захворієш, то практично майже завжди летальні випадки. А враховуючи, що в країні війна, що в нас літають і ракети, і все, що може бути руйнування, звичайно, що ймовірність того, що дорослі будуть травмовані, досить висока, тому, звичайно, треба подумати про своє здоров'я і зробити щеплення від дифтерії і правця. Давайте з вами ще раз нагадаємо нашим мешканцям все ж таки про важливість вакцинування. Спочатку повномасштабної агресії Російської Федерації дуже багато мешканців наших мігрувало. Дуже багато пошкоджено у нас є закладів охорони здоров'я по Україні. До чого це я веду? Значить, частина мешканців наших виїхала, до нас приїхали внутрішньо переміщені особи, які не мають даних про щеплення. Тобто зріс дуже прошарок населення, який може бути захворіти, і група ризику, що вони можуть захворіти, і піде захворюваність по всій нашій Україні. Тому дуже важливо, щоб вони звернулися до свого сімейного лікаря, провірили свій вакцинальний статус, сімейні лікарі зі своєї сторони провіряють, які щеплення треба, і щоб не відносились байдуже до проведення щеплень. На сьогоднішній момент це дуже важливий етап зберігання здоров'я наших дітей і наших дорослих. Люба Варестівна, також ми знаємо, що по всій Україні 17 липня стартувала наздоганяюча кампанія по проведенню щеплення дитячому населенню від кору, паротиту та краснухи. Скажіть, будь ласка, як з цим у нашій громаді? Дивіться, в квітні місяці ми спланували проведення щеплення, це наздоганяюча кампанія всім дітям, мешканцям нашої Подільської громади. В липні ми отримали достатню кількість для щеплення, у нас їх 367 осіб, для щеплення цих осіб від кору, паротиту і краснухи. На сьогоднішній момент щеплено 30% дітей, які підлягають цій хоча б вакцинації. Ми обдзвонюємо всіх своїх дітей. Частина дітей знаходиться за кордоном. На сьогоднішній момент, я знаю, десь біля 600 дітей знаходиться за кордоном, 400 – це наші школярі, десь 200 – неорганізованого населення. Ми все одно телефонуємо, дзвонюємо, деякі батьки вертаються, проводять тут щеплення, деякі ще знаходяться за кордоном. Це дуже важливо проведення щеплення. Чому? У 2017-2019 році ми мали спалах кору по всій Україні. Захворіло десь тоді біля 160 тисяч осіб, і по Україні тоді померло 43 особи. Це велика кількість, я рахую, людей, які загинули. Якщо діти будуть ці щеплення, у нас не буде спалаху, хоча б 90-95% буде щеплених, спалаху кори не буде. Так, от ми в 92-му році, у нас була ліквідована епідемія поліоміеліту. Ми робили турові поліоміеліти, наздоганяючи так само. Діти були щеплені і, в принципі, Україна була вільна від поліоміеліту.
Зараз, враховуючи це, що така імміграція і війна в країні, люди мігрують, і, звичайно, що у нас може бути спалах цього захворювання. Тому я вважаю, що кожна мама повинна підійти до свого сімейного лікаря. Сімейні лікарі зі своєї сторони, лікарі, медсестри, телефонують, обдзвонюють наших батьків і пропонують тим, кому потрібні, ті провести щеплення. І ще таке, от ми зараз отримали лист Національної служби здоров'я, де вони просять донести до відома батьків, де чітко написано. Просимо проінформувати батьків дітей, що відповідно до статті 15 закону України про захист населення від інфекційних хворіб, діти, які не отримали профілактичних щеплень, згідно з календаря прививок, відвідування дитячих закладів не дозволяється. На щеплення діти до очного освітнього процесу не допускатимуться. Так що от, це лист Національної служби здоров'я. Тому б хотіла звернутися ще раз до батьків, до наших дорослих, тому що війна в країні, можуть бути руйнування. У нас дуже багато військових, які зараз оберігають наш спокій. Майже всі вони щеплені від дифтерії правця. Тому, будь ласка, вакцини достатньо на 2 місяці роботи дорослому населенню. А дітям, будь ласка, батьки можуть підійти, можуть зателефонувати своїм сімейним лікарям, медичним сестрам, звірити вакцинальний статус. Ми зі своєї сторони всіх обзвоню, всім рекомендуємо, запрошую. У нас вакцина американського походження, вона світового бренду, такі, що себе гарно зарекомендував. Немає ніяких ускладнень. Нам, у нас було отримано навіть 550 доз, хоча нам потрібно 367. От. І думаю, що батьки повинні подумати про здоров'я своїх дітей, провести щеплення, щоб діти були вакциновані, не хворіли кур. Ну що ж, я щиро дякую вам за інтерв'ю. Всього вам найкращого. Дякую. Всім нам мирного неба. Дякую.